Хмельничанка Валерія вирішила обміняти справні лампи розжарювання на енергоефективні. Проакцію дізналася в інтернеті, принесла 4 лампочки. Більше вдома, каже, не знайшла. Викрутила всі лампочки старі, які були вдома, тому що ми вже давно перейшли на енергозберігаючі. І, власне, ці були останні, такі в якихось, як не знаю, там десь сараї, тобто десь в гаражі. От одну в діда вкрала. Ця акція допомагає країні подолати енергетичну кризу. От я вважаю, що кожен громадянин має долучитися до цього. Плюс це дуже великий бонус, тому що люди, які не можуть собі дозволити використання енергозберігаючих ламп, можуть безоплатно їх обміняти. Так, 200. І 320. Так, підпис мені, будь ласка. Дату. Пенсіонер з Хмельницького Володимир приніс на обмін 5 справних лампочок старого зразка. Розраховує, що нові LED заощадять сімейний бюджет. Бо вони економні. А такі багато беруть на 120, а кімната здорова. А, і багато тягне. У Хмельницькому відділенні Укрпошти номер 13 розпочали обмін 30 січня. В наявності є енергозаощадливі лампи різного діаметру цоколя та потужності. Сьогодні вже трішки більше людей. Сьогодні вже почали, вже почули, що вже обмінюють, то вже достатньо вже. Ну, чоловік 40 вже було за сьогодні. Обмін відбувається у 2 способи. Перший – більш надійний – за попереднім замовленням через застосунок Дія. Тоді ви гарантовано зможете отримати LED-лампи. Якщо ж прийти до відділення Укрпошти без реєстрації, то обмін відбудеться за наявності лампочок. Перевіряються документи, паспорт, ідентифікаційний код, 5 лампочок має бути. Ну, якщо немає 5, можна 4-3, але одноразово. Якщо є якісь погрішності в лампочках, до прикладу, там якісь, ну, люди виявили, можна обміняти. Тобто лампочку можна поміняти, прийти, якщо вона несправна. Лампочок достатньо, да. Задовольняємо поки що всі. Перші партії ламп доступні для обміну в обласних центрах, а до кінця лютого надійдуть в інші населені пункти.